Західний регіон Донецької області завжди відрізнявся не дуже чистою екологією. Викиди шкідливих речовин від промислових підприємств негативно позначаються на стані наших легень. Тому одні з найпоширеніших захворювань серед наших городян – астми, бронхіти, пневмонії тощо. У той же час пульмонологів можна прорахувати на пальцях. Ввиду того, що ми лишились города центрального, где осталось большее количество и коек, и врачей, в Донецкой области пульмонологов осталось единицы. Областной пульмонолог у нас один, в Краматорске, заведует отделением терапии, совмещает тоже должность, скажем, областного пульмонолога, поэтому нагрузка колоссальная. Через те, що усе навантаження з прийому людей з хворобами дихальних шляхів покладалося на єдиного обласного лікаря у Краматорську, нещодавно було прийнято важливе для нашого регіону рішення. Оскільки Сергій Шутько за спеціалізацією лікар-пульмонолог, у Покровську відкрився прийом хворих на астми, бронхіти та пневмонії. І варто зазначити, що обладнанням для виявлення хронічних хвороб наш медичний заклад забезпечений. Заработал, наконец, наш томограф, который дает очень хорошие результаты. При местной власти приобретен пульмовент. Это, значит, оборудование, которое измеряет функцию внешнего дыхания, что позволяет уточнить диагноз при бронхиальной астме, обструктивном бронхите и другой патологии. Для иногородних у нас есть, скажем так, платные услуги, символические, ввиду как бюджет города не включает, так сказать, обслуживание жителей всей области. Ну, пациенты это не смущает, наоборот, они довольны. И, так сказать, мы хотим платить, только примите нас, доктор. Далеко не всі легеневі хвороби можна виявити за допомогою звичайного стетоскопу та сучасного томографу. Тому для точної діагностики просто необхідна така процедура, як спірометрія. Тим паче, щоб пройти її досить просто. Буде кілька тестів. Як дихати, я вам буду об'яснювати. Держите шлангочками кверху. Так. Носик закриваємо прищепочкою. Дихати ртом. Перший тест – звичайне дихання, тільки ртом в трубочку. Беріть трубочку, щоб не було щелочок. Начали. І таких тестів з різними видами дихання потрібно пройти кілька у різних станах – від спокійного до бігового. Потім апарат видає графік, чимось схожий на кардіограму. Саме по цих рисочках лікар може зробити певні висновки. Он как раз и определяет, какие нарушения. Бывают несколько типов – обструктивные, вентиляционные, рестриктивные и смешанные. И помогает врачу в подборе лечения, в установке правильного диагноза и в эффективности проводимой терапии. Появі у нашому місті такого вузькопрофільного спеціалісту, як пульмонолог, а також належного медичного обладнання, мабуть, найбільше радіють пацієнти із захворюваннями дихальної системи. Два роки підряд я їздила в Дніпропетровськ. А це, звісно, удобно. Больше я ничего не могу сказать. Я первый раз сюда пришла. Удобно, что у нас в городе есть такой специалист. Приехала с города Родинская. Это очень хорошо, что есть такой специалист, что далеко не ехать. Здесь в Краматорск, это все лишняя трата денег. Но я очень довольна, что такой врач у нас есть. За день на прийом до лікаря-пульмонолога може прийти до кількох десятків пацієнтів. І кожному потрібно приділити достатньо уваги. Влучно поставити діагноз та призначити лікування. Тож, у єдиного у нашому регіоні пульмонолога, а за сумісництвом ще й головного лікаря центральної районної лікарні, роботи вистачає.